вітаю в ефірі «Зона ризику». Вони дарують нам позитивний настрій, знімають нервове напруження після важкого трудового дня, заохочують вести здоровий спосіб життя, а ще їх так люблять діти. Натомість чотирилапі і крилаці потребують уваги та догляду. Їх не можна залишати без нагляду, і часто вони хворіють тими ж хворобами, що і ми, люди. На які ризики маємо зважити, перш ніж погодитись на прохання дитини завести домашнього улюбленця у нашій передачі? Отже, панове, чим ми ризикуємо, коли заводимо домашню тварину? Насамперед, ми ризикуємо тим, що ми беремо на себе відповідальність за ту тварину, і нам треба бути готовими до того, що ті хвороби, якими хворіють ці тварини, вони передаються людям, і ми ставимо під небезпеку здоров'я і життя своїх близьких. Олександр, а які саме це хвороби? Ну, найперше виділив – це СКАС. СКАС – це інфекційна хвороба, вона найстрашніша, я вважаю, тому що вона всіх теплокровних тварин стосується. І єдиним заходом – це профілактика, а люди не завжди дотримуються. Чому? Це є безпечне ставлення, бо все-таки, якщо державний спеціаліст від медицини приходить у селі на подвір'я і пропонує провакцинувати, а люди відмовляються від цього, вони наражають на небезпеку себе і своїх оточуючих. Тому ті люди, які тримають тварин у місті, в них свідомість, я так думаю, вони все-таки краще в цьому плані відносяться. Це залежить від господарів. Дійсно, це залежить від господаря. І клубні тварини, вони ж завжди привиті, і не тільки від сказу, а й інших хвороб. Все-таки я б наполягав на тому, що не відмовляти спеціалістам, і якщо виникають проблеми, насамперед радитися спеціалістами ветеринарної медицини, а не всесвітня мережа. І, пане Олександре, а якщо в нас вже є інші домашні улюбленці, і ми вирішили завести ще одного, чим ризикують ті інші домашні улюбленці? Ну, насамперед, дивитися треба, щоб не було конфлікту інтересів. Я особисто, якщо я маю вдома кота, я навряд ли погоджуся заводити ще одну особину. Ну, принаймні, я так вважаю, що не потрібно. Це моя особиста думка. Дарма. Про котів ми поговоримо ще згодом. Але що стосується різних хвороб тварин? Різних хвороб тварин – це насамперед паразитарні хвороби, які наші улюбленці приносять додому і на шерсті, і також, коли вони заражаються, і починають її розповсюджувати. Оскільки навіть, якщо взяти така хвороба, як токсокороз, то внутріутробно заражається від матері, і цуценя вже родилося, воно вже заражене гельмінтами, і в трьохтижневому віці вже треба робити дегельмінтизацію. Щойно ми поговорили про ризики тварина-тварина, а як щодо ризиків людина? І тварина. Людина-тварина. Багато є інфекційних і паразитарних хвороб, на які можна наразитися, спілкуючись із собаками, із кішками, і з іншими домашніми улюбленцями. Їх безліч тих хвороб, їх можна перераховувати, це займе великий час. Я хочу додати, власне, зачепили тему токсокорозу. Дійсно, це проблема є і для нашої всієї держави, і є проблема для нашої області. Якщо навіть в мене є такі дані по місту Києву, ураженість токсокарами собак складає майже 30%. Якщо взяти тут цуценят, цей відсоток вже складає 87,4%. І кішки вражені на 9,5%. Це дані за 2009 рік, дослідження, які проводилися фахівцями-науковцями міста Києва. Пані Олено, а чим саме небезпечна ця хвороба? Чим небезпечна ця хвороба? Ну, взагалі, це є поширений гельмінтоз тварини. Людина заражається. І перший контингент ризику – це наші діти. І зараження відбувається, коли проковтуються цисти цього паразита або забрудненими руками, або через предмети вжитку, або через забруднені продукти харчування. І зона ризику у нас стають дитячі майданчики, пісочниці, які нерідко стають туалетами для тих же самих собак і кішок.
Що саме важко в цій хворобі – це її діагностування. По-перше, немає належної настороги від лікарів до цього захворювання. Клініка цієї хвороби, вона не є такою специфічною, що якась є ознака, і це можна подумати за токсокароз. І діагностика також, вона не є простою. Ми якось звикли, що якщо якісь глисти, це аналіз калу, і всі 350 ми маємо там знайти збудників. На жаль, діагностика зовсім інша. Це проводиться серологічна діагностика, дослідження крові, і не завжди позитивний результат може свідчити про те, що в дитини чи в людини є токсокароз. Там досить такий складний механізм виставлення цього діагнозу. Ну, про гемінців ми ще сьогодні подивимося так. Сюжет. А оскільки ми вже почали про хвороби, пане Ігорю, алергія. Звичайно ж, крім, скажімо, інфекційних хвороб і бактеріальних, і паразитарних, ще перед алергією, власне, є багато інших, але хотів би буквально два слова сказати ще за токсоплазмоз, тому що це є, власне, діагноз, з яким в останні 10-20 років більше почали стикатися наші лікарі, причому інфекціоністи, імунологи, акушер-гінекологи. Чому? Тому що токсоплазма – це є збудник, який суттєво впливає не тільки викликаючи певні хвороботворні симптоми в інфікованого чи інфікованої з ураженням нервової системи, очей і так далі. Але і значною мірою складає собою не тільки медичну, але й соціальну проблему, оскільки входить до складу так званих ТОРЧ-інфекцій, інфекцій ТОРЧ-комплексу, які знижують репродуктивний потенціал інфікованої жінки, як при первинному інфікуванні під час вагітності, так і під час реактивації збудника вже у жінки під час вагітності. Але що стосується алергії, це теж дуже актуальне питання. І дуже часто, придбавши додому чи хом'ячка, чи кота, батьки дитини дуже часто не розуміють, чому дитина починає раптом кашляти вночі, чи в неї з'являються якісь інші алергічні симптоми. І знову ж таки, вже тільки коли проходить певний час і проходить певний етап лікування від найрізноманітніших простудних інфекційних захворювань, аж тоді стає питання алергії. Звичайно, що на сьогодні можна говорити про те, що ми десь підійшли до рівня алергізованості населення приблизно 50%. Це дуже високий рівень. Тобто, насправді, якщо є генетична схильність в кожного другого до того, щоб захворіти на якесь алергічне захворювання, то за рахунок інфекційних чинників, поганої екології, в принципі, ми вже до того бар'єру, який є в Західній Європі, ми вже підходимо. Тобто, той, хто має генетичну схильність, рано чи пізно вона в нього проявляється. Звичайно ж, є дуже багато аспектів, нюансів, які зменшують ймовірність захворіти. Є багато аспектів, які збільшують, наприклад, ті ж самі домашні улюбленці при близькому контакті. От, власне, пане Ігорю, кажучи, все залежить від того, в якому стані імунна система. Якщо у нас імунітет сильний, то і алергії нам не ну, тобто вони нам можуть щось, зашкоджувати, щось але є, прояви але, можуть так, бути різні. Щось так? є, але не зовсім так. Тут, власне, нема такої лінійної залежності, тому що, власне, різні ланки відповідають імунної системи за захист від інфекційних збудників, і зовсім інша ланка, інші механізми відповідають за сприйнятливість чи несприйнятливість, наприклад, до паразитів. І, до речі, та ж сама ланка відповідає за, так, з грубшого, ті самі механізми за можливість розвитку алергії. Звичайно, що певна залежність між тими ланками існує. От кажуть, що є дуже цікаві дослідження, ті, хто є генетично такими сильними алергіками, атопіками, в них у 2-3 порядки рідше, тобто в тисячі разів рідше формуються злоякісні новоутвори. Тобто це плюс. Кажуть, що природа ніколи не дає нічого поганого, не давши взамін нічого доброго. Так що алергіки насправді дійсно набагато рідше, але ті правдиві атопіки хворіють схильні до захворюваності на ракові новоутвори і так далі. Звичайно ж, є дуже багато моментів, пов'язаних із розвитком дитини, формуванням дитини в ранньому періоді після народження, ранній неонатальний період, перший рік життя. От, власне, доведено, що діти, які ростуть в надмірно стерильних умовах, вони більше схильні хворіти на алергію. Тобто, все-таки алергія – це хвороба цивілізації. Отже, там, де є пес, ці умови не завжди стерильні, не так. зовсім, скажімо, так. стерильні.
І є надія, що дитина виросте з сильним імунітетом і алергії також в неї не будуть проявлятися так часто. Ну, сильним імунітетом, можливо, тут не настільки, так. Чисто індивідуально. Так. Алергії, як правило, будуть все-таки рідше. Тобто, така залежність є. Тобто, діти, які виростають десь отих на півдиких і диких племенах островів Мікронезії і Полінезії, насправді, дійсно, в сотні, в тисячі разів рідше хворіють на алергози і астми. Це як циганські діти, я перепрошую. 100%. Це так, як, знову ж таки, кажуть, якщо пес забрав у вашої дитини ту соску, так, дурачка, то нехай сам пес і начувається. Тобто... І, пані Олено, про які ризики, на ваш погляд, сьогодні варто говорити у нашій передачі? Ну, мені так здається, що в будь-якому випадку людина, котра, чи родина, котра намагається мати чи збільшувати поголів'я, скажімо так, домашніх улюбленців, вона повинна знати, що імунітет – це дуже добре, скажімо так, паразити – це не дуже добре, але, знову ж таки, є певний компроміс, який дозволяє, знову ж таки, співіснувати людям і тваринам в одному якомусь соціальному комплексі. Я говорю про те, що якщо маєш тварину, в будь-якому випадку ти змушений підтримувати вищі санітарно-гігієнічні умови, дотримуватися, принаймні, санітарно-гігієнічних умов, однозначно, тому що, як було сказано, що це не тільки відповідальність отримання тварини, але, знову ж таки, і накладання, виконання певних обов'язків вдома. Тому що якщо вдома собака, це однозначно, що вона, якщо вона на вигулі, то однозначно, що треба її постійно дезінфікувати лапи при поверненні додому. Я вже не кажу, що це там періодичні або тимчасові періоди дегельмінтизації. Ці прививки, це знову ж таки стеження за станом тварини постійно. Ну і велика увага повинна приділятися, знову ж таки, ну, самодисципліні, тому що власники тварин, та в принципі і не тільки власники тварин, повинні знову ж таки здійснювати власне дегельмінтизацію, тобто приймати протипаразитарні препарати. Тобто чи є тварини, чи немає тварин, бажано це робити. А як щодо сусідів? Ви кажете, якщо час від часу збільшувати поголів'я домашніх тварин, от стосунки з сусідами, але ж не всім це подобається, якщо ми говоримо випадок. Якщо я говорю про себе, наприклад, якщо в мене на двох квартирах умовно є 5 котів, тобто вони всі вакциновані, вони постійно, знову ж таки, знаходяться під моїм пильним контролем. Якщо я, знову ж таки, приношу якусь нову тварину, знаходжу на вулиці, хочу їй, наприклад, допомогти, то однозначно, що вона в мене спочатку потрапляє в карантин, піддається відповідним первинній санітарній обробці, знову ж таки отримує відповідні препарати, якийсь час вона знаходиться в ізоляції, тобто на карантині. Якщо я бачу, що тварина, знову ж таки, може бути запущена в загальну мою популяцію, то, знову ж таки, і мої коти через якийсь певний час отримують потім додаткову порцію протипаразитарної терапії. Тобто, таким чином є відповідний компроміс. Що стосується моїх сусідів, то не думаю, що мої сусіди мають безпосередньо зі мною чи з моїми тваринами якісь конкретні проблеми. Але буває так, що люди заводять тварин, і цей процес є неконтрольований, тому що не робиться дегельмінтизація, не дотримується відповідних санітарних умов, тобто з'являється запах, з'являється, ну, ми всі знаємо, які відповідні, скажімо так, негативні прояви, і стає відчутно, що тут є розплідник, розсадник або ще якийсь негатив. Ну, якщо це в принципі, таких випадків ми можемо, якщо Тернопіль говорити, то ми можемо порахувати по пальцях. Але якщо ми говоримо про пересічні сім'ї, котрі мають домашніх улюбленців, ми просто повинні знати, що є, вони повинні знати, що є відповідальність перед тваринами, є відповідальність перед собою, індивідуальна відповідальність, і відповідальність перед сім'єю, там дітьми чи там членами родини. Тобто однозначно це мусить бути така от спільна вигода, скажімо так. І, Мирослава Мирославівна, мені здається, коли ми говоримо про ризики, варто говорити і про ризики, на які ми наражаємо тварину, коли ми її перевозимо, і коли ми за нею доглядаємо. Тим більше, якщо ми не знаємо, як правильно доглядати за цією твариною. Якщо ми за нею неправильно доглядаємо, то, відповідно, тварина навіть може померти і нанести психологічну травму дитині, яка за нею також доглядала. От як діяти, щоб цього не сталося? Ну, про те, що тварина – це така сама жива істота, як і ми з вами. Для того, щоб заводити її, ну, я би, напевно, порадила, перш за все, дорослим добре обдумати.
зважити всі за і проти. Те, що дитина хоче, це ще не означає, що їй можна. І в ідеалі мало би бути так, що перед тим, як завести того чи іншого домашнього улюбленця, ми би мали пройти, напевно, певний медичний огляд і знати, чи ми не маємо якихось алергічних реакцій. Тому що, наприклад, до нас в екоцентр приносять дуже часто тварин, сімей, де от старша дитина нормально переносила народиш, і це маленьке дитя, і дитина має алергію, наприклад, там, на пух пташини або на шерсть тварину. Тому перш ніж заводити, варто зважити от саме цей елемент, що перевірити, чи члени родини не мають алергії на одне чи інше. І знову до Ігоря Ярославовича звертаємося. Як перевірити, що алергії ніхто з членів сім'ї от саме на цю тварину не має? Перевірити дуже просто. Є два основних методи тестування. Один метод більш давній, більш такий поверхневий. Це нашкірне чи внутрішньошкірне тестування з алергенами. Другий метод – це кров, визначення у крові специфічних реагенів, тобто специфічних імуноглобулінів І. Це можна в будь-якій хорошій лабораторії здати кров на так звану алергопанель, ті самі котики, песики, морські свинки і так далі. Тобто, от таких два варіанти. Але, звичайно ж, що якщо тато чи мама є алергік, то і дуже ймовірно, що в новонародженої дитини будуть шанси 50 на 50 стати теж алергіком. А пане якщо... Ігорі, що таке питання? От якщо щось почало проявлятися, ще не зрозуміло, що це таке. От якісь шкірні такі прояви. Це може бути що завгодно, це не обов'язково алергія на тварину. От як довести, що це саме алергія на тварину? Адже якщо ми робимо алергопроби на цвітіння, так, на пилок, то ми чекаємо у цієї стадії ремісії, поки все відцвете, поки в нас алергія пройде, і тоді робимо ці проби. А якщо от зараз алергія, чи то не алергія на тварину, чи можна ці проби провести зараз? Проби на цвітіння, власне, можна проводити в будь-який період, так само і проби на алергію на тварин. Інша мова, що для початку специфічної алерготерапії, тобто лікування алергенами, треба, щоб, наприклад, ці алергени відцвіли, чи щоб вдома не було котика чи песика. Так от, власне, в будь-якому випадку я рекомендую звернутися до лікаря-фахівця, алерголога чи імунолога, для того, щоб протрактувати результати обстеження на оці алергопроби і співвіднести їх з тими клінічними симптомами. Тому що дуже правильно, в результатах усіх нормальних лабораторій внизу є дуже хороша приписка, що результати проб чи результати аналізів не є діагнозом, але є лише підставою для того, щоб ваш лікуючий лікар взяв їх до уваги і вже виставив певний діагноз. Дуже правильно. І, пане Ігорю, а чи є такі породи, які не викликають алергії? І що це за породи? Є такі породи. На жаль, в нас такі породи зустрічаються надзвичайно рідко. Дуже часто за такі от неалергенні чи гіпоалергенні породи продають, наприклад, просто короткошерстих котиків і песиків, бо насправді представники тих неалергійних пород є надзвичайно дорогі. Це там вона може коштувати декілька тисяч умовних одиниць за одну особину. І тому дуже часто можуть просто короткошерсту, наприклад, кицьку, яку продати і сказати, що от насправді вона дійсно за рахунок меншої кількості шерсті. То хороший торговець, то знайде, що сказати. Звичайно. За рахунок меншої кількості шерсті буде легше прибирати вдома, десь доглядати за таким улюбленцем, не буде шерсті десь на якихось речах, одягу, предметах і так далі, гардеробу. Але насправді справжні оці от неалергійні породи практично в нас в Україні таких дуже мало і надзвичайно дорогі. Так. І, звичайно, не кожен може собі таке дозволити, звичайно. І тому діти приносять часто додому тварин з вулиці, безпритульних, кошенят та щенят. І як убезпечити себе від тих всіх ризиків, на які наражає себе дитина, про ті ризики, про які ми говорили? Це і гельмінти, і інфекційні хвороби. Ризику, звичайно, дуже багато, тому що ми говоримо про кожен окремий випадок, але якщо ми говоримо про загальну тенденцію, що діти, наприклад, несуть додому, як то кажуть, все, що не попаля, скажімо так, тобто ризик дійсно великий. Але тут, мені здається, повинна спрацьовувати мудрість дорослих, тому що якщо, наприклад, змусити дитину помити руки, або, знову ж таки, проконтролювати процес, що буде далі з цією дитиною, та і що буде далі з цією твариною, тому що тварину обов'язково потрібно хоча б помити, знову ж таки, хоча б, знову ж таки, помістити в якесь місце для ізоляції, щоб подивитися, щоб, по-перше, заспокоїлася сама тварина, і можна було б подивитися, який же ж характер
цієї тварини, чи вона ховається, чи вона, наприклад, хвора, чи є якісь поранення. Коли, звісно, є поранення, знову ж таки, якось ушкодження, то тут вже ізоляцію не обійдеться, тому що треба зразу їхати до ветеринарів, показувати цю тварину. Це бажано зробити в перші години, знову ж таки. Якщо дитина принесла з вулиці тварину, байдуже яку, бажано, знову ж таки, так само звернутися до ветеринарів і показати, щоб, знову ж таки, діагностувати, чи є хвора тварина, чи вона, можливо, здорова, або просто налякана, чи, можливо, там вона просто нормальна, адекватна, і тоді вже можна приймати якісь певні рішення з майбутнього цієї тварини, дитини в тому числі. Пане Олександре, навіть якщо не діти принесли з вулиці, а ми самі вирішили завести цього домашнього улюбленця і прийшли туди, де є багато кошенят. Як нам зрозуміти, що це здорова, грайлива тварина, що нам треба обрати от саме цю тварину? Так? І як зрозуміти, що з твариною, можливо, щось не так, треба від неї відмовитись, або її треба спочатку вилікувати? Насамперед, я би рекомендував брати тварин в спеціалізованих магазинах, зооринках, аж ніяк не в місцях стихійної торгівлі. Це найперша рекомендація. Все-таки навіть якщо взяти до уваги зооринок, і у нас в місті Тернополі проводиться щотижня у неділю, завжди присутні спеціалісти ветеринарної медицини, і вам нададуть допомогу практично, проконсультують вас, якщо у вас виникнуть сумніви. А якщо стосовно клінічного стану, звичайно, ми дивимося на активність тварини, забарвлення її, ну, блискучість шерсті, шкірного покриву, кон'юнктива, чи немає виділень носових, очних. Так, ну, це елементарні речі, які кожна людина вже, ну, досвід має життєвий, і вона все-таки відрізнить по принаймні таких клінічних ознаках. Це найперше. А в подальшому рекомендація завжди, якщо ти придбав, йти до ветеринарного спеціаліста, щоб з'ясовувати, як і де, і коли, які дегельмінтизації призначати і вакцинації. І навіть якщо ми знаємо, що тварина здорова, вона пройшла всі обстеження, все одно руки після гри з твариною варто мити. Це навіть не було. А ось чому ми дізнаємося з сюжету. Це кліщі. У цій банці вони живуть вже майже місяць. Поки що свіжа кров їм не потрібна. Вони ситі. Коли захочуть їсти, а можливості піти на пошуки жертви не буде, впадуть в анабіоз. Так можуть жити у банці ще рік. Ці кліщі, що ви тільки що побачили, вони вичесані із шерсті собак і котів, наших домашніх улюбленців. Тобто ці наші котики і собачки можуть нам принести непроханих гостів у тих кліщів після прогулянки в лісопаркових зонах, там, де є дерева, там, де є кущі, там, де є високі травостій. І кліщ чим небезпечний? Переповзаючи з кота чи собачки на одяг людини, він шукає ділянки, де можна присмоктатися і можна наразитися на небезпеку зараження таким захворюванням, як хвороба Лайма. В минулому році у нас було зареєстровано 59 випадків, поза минулого року 60. І десь в попередні роки по 30, по 40 випадків. Хвороба Лайма вражає опорно-руховий апарат, серцево-судинну і нервову системи. Якщо не почати лікування вчасно, можна стати інвалідом або померти. Тож оглядайте свого собаку після кожної прогулянки. Якщо такі кліщі є, їх треба вичистити і треба спалити. Ні в якому разі їх не розчавлювати. Тому що можна під час розчавлювання занести інфекцію через якісь поранення там на шкірі в кров. І ні в якому разі не викидати. Тому що викинута самка, вона може дати своє потомство більше як 2000 осіб. А ще від собак можна заразитися щонайменше двома видами глистів. Одним з видів паразитів, які можна заразитися від наших домашніх улюбленців, це є ехінокок. Ехінокок – захворювання називається ехінококоз. Це є тяжкий гельмінтоз з хронічним перебігом, також приводить до інвалідизації і в окремих випадках до летальних наслідків. Зараження відбувається, коли людина безпосередньо спілкується з собакою, тому що собака є резервуаром цього збудника. Наприклад, дитина цілується, гладить
по шерсті цю собачку. І після цього тягне руки до рота, і тварина хвора. І оці яйця, які усіяні шерсті собаки, це якраз воно передається з будних через ці яйця до організму людини. Спочатку вона нічого не відчуває, але з часом, коли починають розвиватися хінококові кісти, отут, якщо ви зможете побачити, це є зріз печінки, в основному за ніс будника йде, це внутрішні органи, це печінка, це 80%. Також за ніс може бути з будника в легені, а також інші внутрішні органи, нирки, селезінка, навіть в кісткову систему. І там утворюються так звані ехінококові кісти. Спочатку вони надзвичайно маленькі, до 1 мм в діаметрі, але кожного року вони наростають 3-4 см. І навіть були описані випадки в літературі, в хворих, коли величина тої кісти сягала голівки маленької дитини. Тут ми бачимо зріз печінки, і оці от пухирці, які зверху є, це є оце багато кіст, не одна кіста навіть, на тій самій печінці. Печінка що собою являє? Це є пухирець, який має двоконтурну оболонку. Зовнішня оболонка, вона тісно зростається з іншими оточуючими тканинами того органу, де попадає паразит. А внутрішня оболонка має так звані прикріплені виводкові капсули, де, власне, знаходиться оцей гельмінт. Ну, людина сама, вона в підвідношенні безпечна, вона не є заразною для інших людей. Але цей паразит надзвичайно шкодить, звісно. Коли розростається в своїх розмірах, це, по-перше, механічна дія, він тисне на інші органи, і в залежності від того, де є локалізація, це печінка чи легені, і відповідна клініка. І, по-перше, можливо, скоріше, що це їхня діяльність, коли вони виділяють в кров токсичні речовини, і ці алергічні реакції різні, починаючи від висипки і закінчуючи анафілактичним шоком, оце якраз прояви діяльності є цього паразиту. І дуже небезпечно, коли ця кіста може тріснути. Тоді йде обсеменіння всієї черевної порожнини тими паразитами, що може призвести до смерті. Або якщо все ж таки не було дуже багато тих гельмінтів, то це призводить до утворення нових дочірніх кіст, так званих. І практично людина вже вся в тих паразитах, і безумовно полікувати таку людину буде набагато важче, і наслідки можуть бути набагато трагічніші і для здоров'я, і для життя. Таке захворювання, яке нібито нове для України, називається дирофіляріоз. Тут в цій бутелечці ви бачите дирофілярію. Вона така тоненька, як волосся, але в довжину може мати 18-20 см. Яким чином тут зараження відбувається? Резервуаром дирофілярії, це також є гельмінти, є в основному також собаки. Це для них якби звичайні паразити. Комар кусає уражену собаку, перелітає, сідає на людину і переносить от такого, ну, звісно, не такого, це вже доросла особина, переносить паразита, йде її розвиток. В Україні, якщо на початку 90-х років рахувалося, що це є завізний тропічний гельмінтоз, тепер ми маємо щороку в Україні більше 100 випадків. Місцевих випадків дирофіляріозу в Тернопільській області за останні роки зареєстровано 2. Чим воно проявляється? У нас реєструється один з видів цієї дирофілярії – це поверхневий гельмінт. І коли людина починає відчувати, щось повзає під шкірою, як наслідок може бути утворення пухлиноподібних підшкірних утворів, і з цього приводу вже людина звертається до лікаря. Оце ж останній випадок у нас був, власне, такий, коли хворий звернувся в онкодиспансер, утворилася така пухлинка невеличка на передпліччі правої руки. Вона була видалена і при розтині був видалений гельмінт. Отака от дирофілярія довжиною 11 сантиметрів. Ще попередній у нас випадок був дуже цікавий. Жінка звернулася до окуліста з приводу проблеми з зором, з очима. І оце ж, власне, гельмінт якраз проповзав в оці під повікою. Також було видалено її хірургічним шляхом дирофілярія. І нарешті добрі новини. Усі ці захворювання успішно лікують в Україні, якщо їх вчасно діагностувати. Ми звикли, що якщо у нас глисти, треба здати аналіз калу, ми там виявляємо яйця, все підтверджено паразитологічна діагностика, і ми лікуємо хворих. Тут, на жаль, така діагностика не проходить. Тут проводити треба серологічні обстеження, дивитися титри антитіл. І не кожна лабораторія проводить такі дослідження на дирофіляріоз, власне. Якщо на ехінококоз це простіше, це практично багато наших лабораторій
таке проводять дослідження. І можна побачити при додаткових методах обстеження, наприклад, зробити УЗІ той же самої печінки, побачити кісти. Вони мають характерні ознаки і можна діагноз виставляти вже при проведенні такого обстеження. То дерифілеріоз – це набагато складніше діагностувати. І так же само хвороба Лайма теж вимагає проведення серологічних обстежень. А тому хворобу легше попередити, ніж потім лікувати. Отже, не обов'язково мати вдома домашнього улюбленця, щоб захворіти на гельмінти. А от від комарів захищатися, мабуть, варто. І, панове, під час епідемії свинячого грипу досить часто власники собак вдягали їм марлеві пов'язки. Навіть є відео з Росії. Чи дійсно люди можуть заразити тварин інфекційними хворобами, Ігоря Ярославовича? Наскільки це небезпечно? Теоретично можуть, але практично переважна більшість інфекційних захворювань, на які хворіють люди, є антропонози. Тобто вони циркулюють лише в межах людської популяції, на відміну від так званих антропозоонозів, коли можливе одночасне втягнення в той інфекційний процес, епідемічний процес і людей, і тварин. Тому переважна більшість людських хвороб, на щастя, для наших улюбленців не є небезпечною. Що стосується ситуації, коли під час епідемії чи то пандемії того свинячого грипу люди і на себе, і на своїх улюбленців одягали маски, це просто такий вже був, я перепрошую за вислів, масовий психоз. І насправді для класичні варіанти вірусу грипу для наших домашніх улюбленців взагалі не є небезпечними. Що стосується, скажімо, тих же самих там курей, свиней і так далі, то відповідні оці штами вірусів, вони навіть для при передачі від курей чи від свиней до людини, скажімо, достатньо невелика ймовірність. Більша іде небезпека при передачі тих самих збудників в межах людського середовища, тобто від людини до людини. Що стосується, знову ж таки, класичного епідемічного варіанту вірусу грипу щорічного, то він передається виключно від людини до людини, ніякої небезпеки для домашніх улюбленців не складає. А як щодо інших інфекційних хвороб? Пане Олександре, я таки чула, що морські свинки хворіють тими ж самими хворобами, що і людина інфекційними. В принципі так, бо тому що морські свинки можуть хворіти і сальмонельозом, і туберкульозом. Але потрібно взяти до огляду те, що все ж таки морська свинка в нас вдома живе ізольовано. Немає контакту з близькими, маю на увазі, з іншими морськими свинками. Це ж не собака, яку ми вигулюємо, чи коти, які спілкуються з іншими питаннями. Але якщо дитина захворіла на, наприклад, на вітрянку, так? Чи може від неї заразитися морська свинка? Так не буває. Бачите, принаймні вже два стереотипи ми розбили сьогодні в цій студії. Можна ще один. Що коні не винні. Треба просто сказати, що при принципі, після таких от прогляду таких роликів і все решта, тобто, щоб люди не вдалися до паніки і не почали виганяти тварин, позбуватися від них, тому що, в принципі, проблема, вона піддається управлінню, скажімо так, керуванню, тобто можна з нею впоратися через те, щоб знову ж таки дотриматися певних санітарних гігієнічних умов і знову ж таки самодисципліни, знову ж таки я повторююся. Тому що якщо зараз дійсно говорити про вести мову про паразитів, ми можемо населення так налякати, що вони відмовляться від такої великої радості, яку нам несуть ті самі тварини, скажімо так. Ви то згадали величезний... про кони, а кони, дельфіни і інші тварини, вони ще лікують від психологічних перенапружень, від якихось нервових зривів. Та вони піднімають імунітет, я хочу сказати, тому що людина, котра вона має, скажімо так, біля себе друга, і вона може збалансувати свої емоції за рахунок цього, то знову ж таки ми можемо, я думаю, що лікарі мене підтримують, що ми можемо навпаки підняти імунітет. І в принципі, я думаю, що в публікаціях і в інтернеті, і в науково-популярних журналах ми сьогодні можемо бачити знову ж таки викладки про те, що ті чи інші науковці доводять, що мало того, що тварини не такі вже й загрозливі, крім того, що вони ще допомагають нашому здоров'ю, крім того, що вони допомагають нашому психологічній рівновазі, нашому там душевному комфорту і так далі, і так далі. Гадаю, що ми повинні пару слів про це сказати. Знаєте, якщо з медичної точки зору, ну, все виглядає так, скажімо, не зовсім позитивно, то якщо з точки зору виховного моменту, то утримання тварин вдома це є дуже добре, тому що дитину певним чином це не тільки дитину, і дорослих, воно
ну, так би мовити, мобілізує до відповідальності якоїсь. І от якщо заводити тварину, це на це треба і націлювати дитину, що ти повинен, бо, як правило, більшість заводимо тварин по бажанню наших дітей, правильно, ну, річі там вже за своїми якимись уподобаннями, то коли ми надумалися все-таки завести тварину, треба, напевно, перед тим провести такий певний виховний момент з дитиною, що ти повинен, ти зобов'язаний, будеш за нею дивитися, ти мусиш її, як то кажуть, ну, угоджати, те, що вона хоче, і вибаганки їхні виконувати, і налаштувати на дитину на те, що це повноцінний член сім'ї, який таке саме має право на життя і на комфорт, як і ми з вами. Борислава Марселівна, і ще, коли ми заводимо тварину, напевно, треба врахувати і якісь психологічні моменти також. Діти бувають різні. Одні більш рухливі, другі не такі непосидючі, вони більш зосереджені. Яких тварин, от кому ви рекомендували би заводити? Ну, дивіться, в нас в Україні це ще таке поняття, як зоотерапія, не дуже поширено. В цілому світі це є досить такий, ну, скажімо, розповсюджений метод лікування психологічних захворювань. І лікарі-спеціалісти в світі давно вже визнали, що от спілкування, наприклад, з котами знімає нервовий там стрес, нервове напруження. І, можливо, хто там з вас має дома котів, знає, що приходиш знервований там з роботи, погладиш кота і вроді як заспокоївся, вроді би вже і проблема не така страшна, здається. От тому ну, рекомендації можуть бути в такому плані. По-перше, тваринку, якщо заводиш, заводиш суто своїх уподобань якихось. Наприклад, та людина, яка любить кота, як правило, ну, менше любить собаку. Правильно? Тому рекомендувати їй, що, знаєте, вам краще завести собаку тяжко. Треба все-таки до себе прислуховуватися. Але взагалі, ну, можна сказати, що тварини є, які активні в нічний час, ну, наприклад, там хомячки, шиншили. Тому якщо людина, скажімо так, жайворона, так, за своїм типом темпераменту, то, напевно, їй не варто заводити таких тварин, які хочуть спілкування саме в нічний час. Їй тоді вже краще там завести морську свинку, кота і так далі. От, а якщо людина любить багато прогулюватися по вулиці, значить вона може спокійно собі дозволити завести собаку і таким чином ходити разом з нею на прогулянку і проводити нормальний час. Ну, дресирувати кота так само можна. Ну, і вони піддаються дресируванню. Так. До речі, є дуже багато цікавих досліджень західних психологів, присвячених тому, що дельфіни, але не тільки дельфіни, наприклад, ті ж самі собаки, вони мають дуже позитивний психологічний вплив при спілкуванні у дітей, наприклад, з певними вадами розвитку центральної нервової системи, особливо у дітей-аутистів. Тобто колосальний вплив, не менш потужний, ніж вплив, наприклад, якихось ліків, а можливо і більш специфічний. Наприклад, лікування захворювань хребта іпотерапією, тобто їздою на конях, це теж метод, який використовується вже сотнями років. Тобто, насправді, ці наші домашні улюбленці мають дуже багато позитивних аспектів впливу на наше здоров'я. Ну, звичайно, не кожен собі може завести басейн з дельфіном або коня, але кицю або собачку може. Але тут також треба враховувати і хто з ким з тварин вживається. От пан Олександр сказав, що в нього є кіт. Чи то кіт, так? І тому він іншу тварину, поки живе кіт, він не заведе. Пані Олено, а у вас і коти, і собаки, і всі між собою вживаються? Ну, наразі у мене такого немає, щоб в мене одночасно жили в одному просторі собаки і коти, скажімо так. У мене поки що йде розмежування, тому що коти, якщо ми говоримо, вони мають такий собі сплочений колектив, тобто вони собаку приймають надзвичайно агресивною, тобто собака може постраждати, навіть не дивлячись там на великі розміри. А коти з котами нормально вживаються? Все дуже індивідуально, тому що коти, як не дивно, мають такий самий характер, як і люди, так само, як і собаки. Тобто кожен має, кожен це особистість, яскрава особистість, я вже сама просто бачу за все життя. І ви знаєте, є такі, які надзвичайно індивідуалісти. От в мене є така породиста кицька, вона просто не переносить когось на дух. От в мене зараз є така троїця, така бригада, вони надзвичайно такі всі різні. А крім того, в мене є кіт, котрого можна вважати наставником. Я знаю, що в мене Василій, він всіх приймає, він всім показує майстер-класи, він всіх котенят вчить, як ходити в лоточок, де можна, де не можна, де можна дряпати, де можна получити за це. Тобто є така інформатизація, надзвичайно вони соціальні. Тобто вони утворюють відповідні групи, скажімо так. І добре, якщо, звісно, так стається, якщо собаку приносять
там в хату і коти, там, чи навпаки, там собака сприймає кота. Такі випадки є, але бувають випадки, коли йде категоричне несприйняття, скажімо, таке знаємо моїх знайомих, вони просто були змушені піти на компроміс, і ту собаку, котру вони чекали, вони просто були змушені віддати назад, скажімо так, тому що кіт не сприйняв, і тому що він просто виражав свої недовіри. А що є першим сигналом того, що тварини ці не вживуться? Що їх не можна залишати разом? Якщо є кіт, і він не задоволений, ви зразу почуєте це по своїх тапках, розумієте як? Тобто запах буде однозначно. Коти на це реагують надзвичайно швидко, тому що і коти, і собаки, вони є показниками, там, барометр людини чи інших тварин. Тобто, якщо вони не сприймають когось, це буде зразу видно, це будуть бойні, це будуть якісь суперечки, це будуть поділ території. Це не треба, знову ж таки, там чекати двох днів. 15-20 хвилин достатньо. І пані Олена, є ще от таке явище в нашому суспільстві. Тварина досить часто заміняє дитину. До кота ставляться як до дитини. Але коли майбутня мама дізнається, що вона стане мамою, вона намагається позбутись кота. Чи це виправдано, на ваш погляд? Так, є таке захворювання токсоплазмоз, і тому жінка, коли готується стати матір'ю, вона знає про це захворювання, і боятися не треба цього захворювання, треба знати про нього і знати ризики, на які можна наразитися при токсоплазмозі. Взагалі токсоплазмоз – це паразитарна хвороба, збудник – це є найпростіший мікроорганізм, це одноклітинний організм, резервуаром є кішка. Я думаю, що є такий вислів – немає кішки, немає токсоплазмозу. Зараження відбувається через попадання цист, через брудні руки, через вживання м'яса тварин. От є така погана звичка пробувати м'ясний фарш сирий. І небезпека, звісно, передачі токсоплазми від матері до плоду. І що я хочу зауважити? Взагалі токсоплазма рахується як умовно-патогенний збудник. За даними літератури, від 10 до 50% населення планети мають антитіла до токсоплазм. А за даними, наприклад, французьких вчених, 75% жінок репродуктивного віку, тобто ті, хто готується стати мамами, мають антитіла до токсоплазм. Тобто, що би я на свій погляд радила би майбутнім мамам. Не їсти сирого м'яса. Ні, в першу чергу, якщо планується вагітність, напевно, знаючи ризики, тому що токсоплазмоз входить до групи дійсно торч інфекції, все ж таки провести обстеження на цій інфекції. І якщо якісь є проблеми, пролікуватися. І токсоплазмоз рахується дійсно гострим, коли є свіже інфікування. Тобто, і це ризики найбільше під час першого триместру вагітності. Тобто, обов'язково обстеження під час перших місяців вагітності. Якщо є досить високі тітри до токсоплазм, тоді все ж таки подивитися в динаміці. Якщо йде наростання, тоді так, це є свіжий токсоплазмоз, це є гострий токсоплазмоз, це є свіже інфікування. Що потребує інфікування? Чим небезпечний токсоплазма, власне, для вагітної жінки? Тому що передається плоду, і це мертвонародження, і ризики викиднів, і вади розвитку. Тому треба знати просто про це захворювання і досить грамотно повести себе в цій ситуації. Ну і особиста гігієна і гігієна помешкання, де перебувають домашні улюбленці, в першу чергу це кішки. Ризик призводить, в принципі, до нуля. І завжди маємо зважувати ризик, користь, так? Так. Говорить так пані Олена про гігієну. І коли ми говорили про алергію, ми не сказали про те, що досить часто радять, щоб зменшити прояви алергії, треба частіше тварину мити, вичісувати, купати, так? Без фанатизму. А для тварини... Це не зашкодить, якщо її часто купають. І знову ж таки, часто це скільки? Це два рази на тиждень, раз на день? Одночасно, звичайно, що часто миття і купання, воно шкодить тварину, тому що будуть хворіти на дерматити. Тварини купають по мірі забруднення. Для кота досить, якщо він чистий, раз на два місяці купання. Це дуже чистоплодна тварина. Достатньо. Коли собака гуляє і ми помили лапи, це ж не є купання. Мити лапи можна, можна щодня і потирати, купання в водоймах чистих, без застосування засобів миючих,
це теж не наносить шкоду тварини. Взагалі, ті тварини, які виставкові, вони дійсно, вони частіше будуть купані, бо тому що вони беруть участь у виставках, а домашні улюбленці їх не обов'язково. Ну, так сказала пані Олена, не треба натіти щодо купання. І власникам тварин хоч раз на рік, а особливо виставкових тварин, доводиться їх перевозити. Найчастіше все ж таки подорожують собаки. І часто ті, хто перевозять собак в салоні і не дотримуються певних правил, наражають себе на різні дорожньо-транспортні пригоди. От, щоб цього не сталося, давайте подивимося, як правильно перевозити тварин. Собака цінної породи самоїд, яка була відома ще в давнину. У 3 роки він має чимало титулів. Юний чемпіон України, трьохразовий чемпіон України, інтерчемпіон, чемпіон Молдавії, гранд-чемпіон України. Зараз от їдемо в Болгарію закривати мультичемпіона. Укрзалізничники зробили умову, що перевезення собаки, навіть маленької, потрібно викупляти ціле купе. Ніде в світі, ніде в Європі такого немає. Це єдина, вже писалися неодноразово листи на Укрзалізницю, на президента, відповіді немає. І це є просто дискримінація людей, як власників собак, які їдуть в подорож своєю собакою, не можуть її залишити, наприклад, вдома, чи на море, чи ще кудись на відих. А по їхніх мірках Укрзалізниці потрібно викупити ціле купе. Навіть якщо собака знаходиться в боксі, переносці. У сезон виставок Єлай багато подорожує і не лише Україною. Практично кожні вихідні в дорозі. Перевозять собаку переважно автомобілем. Відповідає за безпеку руху водій транспортного засобу. В нашому випадку це власник Єлая Роман. Він знає правила безпеки і дотримується їх. В різному виду транспорту є свої правила. Для перевезення собак там, чи котів в машині, да, автомобільному транспорті існує багато видів переносок, кліток. Вчора в нас було міроприємство, виставка тут. Їхали в боксі, в клітці двоє. Одна і двоє їхало. Один впереді біля водія, одна собака, одна ззаді. Їхало 5 людей. Романе, а як реагували співробітники ДАІ на те, що в машині одночасно перевозять 5 собак? Працівники ДАІ дуже раді, ще змахають руками, зупиняють, гладять собак. Ну, видно, що собаки якби ведуть себе досить адекватно. Працівники ДАІ на такі, якби нас ще ніколи не штрафували. Як домашні тварини, що в салоні автомобіля, впливають на процес управління, предмет досліджень американських вчених. В університеті штату Алабами дослідили, у тих автомобілістів, які постійно їздили зі своїми домашніми вихованцями в машині, ризик потрапити в ДТП вдвічі вище в порівнянні з водіями, які залишили тварин вдома. Часто тварини у салоні, навіть якщо вони ізольовані, відволікають водія. Домашнього улюбленця треба вчити подорожувати з маличку. Собаку закачує в машині. Для того собаку треба привчати. І привчати тому, щоб вона знала обмеження, що до водія собака не має права підходити під час руху. Як привчити сидіти тихо? Саме собаку треба взагалі-то вчити поводитися, як вона має поводитися. Досить, якщо собака коректна, все, вона буде виконувати любу команду господаря, і вона буде вести себе так, як захоче господар. Саме краще, якщо ви взяли нову клітку бокс для перевезення собаки. Це можна використовувати і вдома, це досить зручна річ. Ставимо клітку вдома, відкриваємо клітку, ставимо собаці туди їсти, говоримо місце. Маленький цуценя заходить, воно собі там сидить. До речі, хто брав перший раз клітку, то собаки собі це зробили як своє житло вдома. Це досить зручно. Ви не хочете, щоб собака щось пошкодила. Ви собаку закрили в клітку, закрили собаку, собака себе веде досить коректно. При перевезенні в машині, не знаю, як в поїздах, ми подорожуємо машиною. 500 кілометрів собака може не виходити з боксу, якщо вона навчена, в туалет. Це головне, щоб в неї була вода.
Ну, це є умова, яка умову потрібно виконувати. Це умова зелених, це нормальний господар цього, ну, все пам'ятає. Стоїть тарілка з водою, наприклад, в такій клітці. В інших клітках металічних є кріплення спеціальні, де кріпиться вода, кріпиться їда. Собака їде, вона собі комфортно, вона може розвернутися і вільно. От. В такій клітці немає, ми просто ставимо воду, їду. Без вигула собака 500 кілометрів ми в Кишинів їхали на виставку міжнародну, ми їхали без зупинок, без вигулу. Ми їхали цілу ніч. По мірі можливості кожна собака дає про себе знати, коли вона хоче гуляти. Одна там шкребе по клітці, друга там тявкає, що хоче вийти. Тоді машину зупиняється, одягається собак на шийники, виводиться, собаки вигулюються, погуляли, там, розім'яли ноги і це. Якщо дуже екстрено, то можна не зупинятися. Ну, а в середньому десь 100-110 кілометрів кожен водій зупиняється, собака вигулюється. Подорожуємо досить часто. Буває, що за місяць у нас є 6-7 виїзних виставок, куди ми їдемо дуже далеко, по 500-1000 кілометрів. Собака привчилася до клітки досить швидко, не реагує, ну, але в машині навіть без клітки він їздить з 2-місячного віку. Щодо Сполучених Штатів Америки, заборона на перевезення домашніх тварин на колінах водія діє лише в штаті Гаваї. Більшість опитаних власників домашніх улюбленців повідомили, що хоча б зрідка брали в дорогу своїх вихованців, перевозячи їх на передньому або задньому сидіннях. З 2000 водіїв, серед яких понад 700 власників домашніх тварин, 83% вважають небезпечним перевезення вихованців без спеціальних утримуючих пристроїв. Проте користувалися ними лише 16%. І хороші новини. За інформацією обласної ДАІ, в останні роки ДТП за участю тварин, які під час дорожнього руху перебували в салоні авто, в області не реєстрували. Жодна собака не постраждала. Так. І, панове, час підбивати підсумки. Про що маємо пам'ятати, коли заводимо домашніх улюбленців? Що це велика відповідальність, що треба однозначно засучувати рукава, мити, чистити постійно, скажімо так, і тварину доглядати, ну і берегти себе. А якщо виникає потреба віддати тварину в добрі руки? Ситуації бувають різні. Так. Де знайти ці добрі руки? Ну, знову ж таки, треба знати, кому віддаєш і кого віддаєш. Тому що пошук добрих рук, це буває так, що затягується на довгі місяці. От у мене зараз одна тварина так зависла. Але ми не впадаємо в вічі, ми дуже всі привикли один до одного. Але ми знаємо, що правилом хорошого тону, віддаючи тварину, є це стерилізація передусім, тому що навіщо людям чужі проблеми, зайві проблеми. Крім того, це знову ж таки дегельмітизація тварини, тому що в нас є періоди, коли ми це практично ми постійно їх виводимо. Крім того, ми час від часу заводимо ветеринарний паспорт. Наприклад, зараз в мене є на перетримці собака, яку хочу передати в хороші руки. Я вже маю на неї, скажімо так, ветеринарний паспорт. Я вже її, скажімо так, вакцинувала. Тобто зараз в нас буде другий період вакцинації. Тобто я вже новим власникам передаю собаку, тобто кажуть, в комплект. Тобто здорову собаку, стерилізовану. І про цю собаку паспортом можна дізнатися, якщо переглянути на нашому сайті передачу про укуси, так? Так. Дуже хороша собака, вона досі шукає своїх господарів, тому що надзвичайно врівноважений характер. І собака дуже здатна до навчання, як виявилося. Дуже-дуже-дуже соціальна собака. І, в принципі, коли шукаєш таких людей, тобто, знову ж таки, треба зважити, кому ти віддаєш такого улюбленця, тому що ти витрачаєш кошти на стерилізацію, на відгодівлю цієї тварини, на лікування. От, наприклад, якщо остання кішка, котра потрапилася нам з чоловіком, вона мала серйозну ваду, тобто ми робили серйозну операцію для неї. Тобто люди викинули домашнього кота з величезною грижею помирати. Тобто мені шкода таку тварину віддати будь-кому, тому я шукаю таких людей, котрі можуть дозволити собі її утримувати. Вони є, ну, принаймні, ментально здорові, і, в принципі, вони будуть погоджуватись на те, що час від часу я буду їм дзвонити і питати, а як там моя тварина?
Ось, в випадку собак, коли ми шукаємо, тому що у нас є на балансі, скажімо так, собака Нова Ковчега, і моя безпосередня собака, і тих собак, що ми з чоловіком годуємо в промислових зонах. Тобто ми, в принципі, що? Ми повинні знати, що ми віддаємо адекватним людям, що вони здатні забезпечити нормальний дах над головою, або вольєрне, скажімо так, перебування, або це перебування хатнє, або змішане перебування. Якщо це коти, то безпосередньо відповідне харчування, ну і медична допомога, ветеринарна допомога. І, Мирослава Мирославівна, ми досить часто навіть не здогадуємося, що потрібно нашому улюбленцю в першу чергу. Якщо можна, дуже коротко, що потрібно папугам, ховрашкам, котам, що їм потрібно в першу чергу і чого вони не люблять, що їм протипоказано? Ну, якщо коротко, це перш ніж завести, треба зібрати певну інформацію, вивчити всі особливості, для того, які потрібні тварині для утримання. Перш за все, для всіх тварин без винятку це є гігієна, чистота їхнього місця перебування. Чи це клітка, акваріум, чи це ящик, в якому там сплять, чи домік, немає значення. Це перш за все чистота. Це корм, який має бути збалансований, поживний. Він має містити всі вітаміни, мікроелементи, які потрібні для тварини, для її повноцінного здорового життя. І чиста вода, яка також немаловажна є цей. Ну і те, що ми вже говорили, що періодично проводити такі санітарні всякі акції, так. Тобто давати їм ліки, так, не перестаратися, давати їм ліки також від паразитів різних, тому що тварини їх хапають. Ну про це, дуже я швидко, думаю, вже так. Олександр скаже, так? Все-таки так. Антипаразитарні обробки це немаловажна річ, тому що ми себе убезпечуємо і своїх улюбленців від зараження і перезараження, бо так чи інакше, коли гуляють, вони і на вулиці підбирають, ну, заражаються глистами, гельмінтами, верніше. Хто має визначити, от скільки саме таблеток і яким курсом давати? Суто ветеринарний спеціаліст. 100%. Ніяких... А ветаптекарів не слухати, так? Не слухати, в жодному випадку. Ні, не можна ктори сказати. Адже можна перестаратися. Можна перестаратися, звичайно. Ветаптекар, він не бачить тварин. Спеціаліст оцінює клінічний стан, вік, вагу, і він конкретно дасть вам рекомендацію, що дати і коли. Тим більше має значення, коли давати. Ввечері, як правило, не дається антигельмінтики, треба давати вранці з меншою частиною корму. Нюанси мають значення. І все це треба знати. А як щодо людей, господарів? Власне, хочу зауважити, акцентувати увагу на дегельмінтизації власників собаки, так званої профілактичної дегельмінтизації. Все ж таки, як такої профілактичної дегельмінтизації не повинно бути. Все ж таки, треба спочатку обстежитися, виявити збудника, а потім пролікуватися. Ну, наша рекламна акція по телебаченню дуже сприяє тому, що особливо дітям, вурміл, один день і ви позбавилися від паразитів. Препарати надзвичайно токсичні, вони діють на імунну систему, вони діють на генетичному рівні. Це руйнація йде організму, розумієте? І оце, як наші мами часто бувають. А дитина десь в селі було ціле літо, а зроблю профілактичний курс проти глистів. Ні в якому разі це не робити. Спочатку обстежитися, а потім пролікуватися. І, Ігоре Ярославовичу, ваше слово сьогодні вже заключне. Я хочу тільки продовжити тему, яка тільки що була розпочата, тому що дійсно реклама телевізійна ліків, вона надзвичайно шкідлива. Одна таблетка наша від алергії вилікує вас від алергії, одна таблетка від гельмінтів назавжди позбудеться гельмінтів і так далі. Але що я хочу сказати? Особливу увагу треба звертати в тому випадку, коли ви заводите домашніх тварин. Якщо у вас вдома є маленькі діти, вагітні жінки, або планується вагітність, планується розширення родини. В усіх інших випадках, без сумніву, оті переваги, які дають нам домашні тварини, та радість, яку ми від них отримаємо, вона значно перевищує ті якісь потенційні медичні і немедичні ризики. Отже, здоровий, вихований і відданий друг навчить дітей спілкуватися з природою і бути відповідальним ще за когось. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше і до зустрічі!